Один раз лише покажу. Під таким шквалом ворожого вогню пересуваються Дніпром човни морпіхів та підрозділів ТРО при форсуванні та здійсненні логістики вдень та вночі. А ось паде подалений хробачий дрон FPV. Реальний жах. А це погляд очима хробачого пілота Упиря, на що він лише підходить до перехрестя. Нема часу дусити керування, і ми валимо відео. Інакше, на відміну від АГС, керований дрон нанесе влучний удар. Ще мить, і FPV висить сліпу і падає до води. Бажаю міцного здоров'я, Мадяр на зв'язку. 29 грудня я звітую про завершення першого етапу постачання зібраних за народні кошти 180 комплектів штурмових човнів. Показуючи той караван, котрий сьогодні прибув, розповім трошки, нагадаю, як то було. Це є у нас сьогодні одна автівочка. Це є у нас друга автівочка. 15 човників в таких автівочках вміщується. Це у нас третя автівочка. Ми доклали максимально зусиль. Отак, по 4 вони складені, п'ята там 15 фурі. Було докладено великих зусиль. Перш за все хочу подякувати Народній Собороні Львівщини, котра кожну машину зубами вигризала. Вигризала, щоб вони до Нового року потрапили до воїнів на ЛБЗ і були негайно застосовані підрозділами морської піхоти та бригадами ТРО, що зараз визволяють на лівобережному плацдармі частини окупованих територій України, форсуючи щоденно Дніпро. На 180 народних човнів штурмових комплектів з двигунами, румпелями, всім іншими аксесуарами ми з вами зібрали. Крайній раз я звітував 25 грудня, там де стояло дві отак машини. Тоді ми 30 човнів отримали і закрили 118 човнів. Доповідаю з голосу. Проміжку до 29-го, 27-го числа прийшла ще одна машина. Я її не викладав для того, щоб не флудити стрічку, але в цей допис обов'язково додам. 118 плюс 15, то є 133. І зараз, ви бачите, прийшло 29-го на ранок, маємо ще 3 машини, 45 човнів. Разом це 178 човнів зі 180 запланованих. Більше вам скажу, саме сьогодні у нас рухається ще одна автівка з 15 човнами. Отак буквально зараз, оп, фоточку вам покажу. І таким чином ми перетнемо відмітку 180 човнів, на котрі були зібрані кошти. А 178 комплектів до Нового року, як і обіцяли, як і планували, під зібрані кошти. Нагадаю, ми збирали два рази. На 100 човнів ми збирали в кінці жовтня і закінчили в перших числах листопада. На наступні 100 човнів ми збирали 21 листопада. Зібрали тоді на 80. Ну от маєте місяць часу. Контрактація, виробництво, логістика, шалені черги на польських кордонах. Не буду вам зараз тут на камеру показувати водіїв з їх враженнями після тих квестів. Але 178 човнів плюс 15 вже в дорозі по Україні, 193 зі 180 запланованих тут на місці. Більше того, 118 комплектів закуплених нами вже працюють на ЛБЗ. 123-я бригада, 124-та бригада, 126-та бригада ТРО, 36-та, 35-та, 37-та, 38-та бригада, окремі бригади морської піхоти, 501-й окремий батальйон, 503-й окремий батальйон, 505-й окремий батальйон, всі морпехи і 140-й окремий розвідбат. Оце і є результат реалізованих вашими донатами, вашою довірою, вашими зусиллями намірів, котрі сьогодні фактично забезпечують всю смугу на південному напрямку, де відвоюється плацдарм, і наші воїни щоденно, форсуючи Дніпро, закріплюються на лівому березі.
От такі гарні у мене новини станом на 29-те. Вони не єдині, але я вже розділю, щоб це докупи не складати. Зараз візитував по човнам. Додам сюди відео тої фури, що прийшла 27 грудня позавчора. Просто я її не ліпив окрему стрічку. Ще раз, коли ми з вами збираємося, осмислено підходимо до постачання, до ціноутворення, до обґрунтування доцільності придбання тих засобів і їх застосування, знаходиться десятки тисяч добродів, котрі доєднуються до зборів, потім знаходяться гарні організатори, в даному випадку це і норвезький фонд, котрий нам двигуни робив, це головний виконавець Народна самооборона Львівщини, громадська організація, і це наш постійно діючий благодійний фонд Mary Kay, котрий організовує ці всі документальні прогонки, проводки. Ну а окремо закріплені бійці щоденно займаються розподіленням тих всіх засобів між військовими в безпосередній близькості від ЛБЗ. Ті засоби навіть не встигають доторкнутися землі і рухаються відразу хлопцям напередок працювати. Такі гарні новини на кінець року. Триматиму в курсі про подальший розвиток подій. По човнам стоп. Зараз маємо гарне завантаження. Нагадаю, 28 зайвих човнів ми придбали. Ми не придбали до них двигунів, нам не вистачило коштів. Ми планували 180, а придбали 208. Ну то нехай будуть ті човни замінними для військових, котрі вберегли при виконанні бойових дій двигуни і просто можуть їх перекласти. Човни ми купили по мега справедливій ціні. Перша маленька партія була куплена у голландського виробника Волі по 3150 євро, це 119 тисяч гривень. Всі наступні партії замовлення на сотні штук, була отримана 20% дисконтна знижка, і ми їх купили менше, ніж за 100 тисяч гривень, 2500 з копійками євро. Да, нам капнула зверху ще доставка, ну, вибачте мене, у нас один човен вийшов спекулятивній вартості дрона Mavic. Я недавно купляв за ваші зібрані кошти терміново підрозділу Mavic по 80 тисяч гривень. Тут маємо штурмові човні. Човни гарно захищені. Вони з поліпропилену чи з поліетилену зроблені, вони придірявлені, не тонуть. І вони сьогодні реально працюють. Достатньо реклами. Рухаємося далі. Триматиму вас в курсі. 3 дні до нового року. Проєкт закрито. Тривав він всього 40 днів у повному комплексі. Від ідеї до фактичної реалізації. Все завдяки вам. Честь. Так, командир доповідає. 4 за сьогодні, 29 грудня, вантажівка з 15 човнами прибула до ЛБЗ. От. Загальна кількість отриманих човнів сьогодні 60. За весь період 193 човна прибуло. Доповідь закінчив. Бажаю міцного здоров'я. 27 грудня. Наступні 15 човнів отримано з 180, котрі були закуплені для потреб морпехів та підрозділів ТРО, що боронять лівобережний плацдарм на Південному фронті. Таким чином, разом 133 човна зі 180 вже безпосередньо коло лінії ЛБЗ. Це відео виставлю завтра разом з приходом великої партії дронів FPV. Нагадаю, опікується і буквально видьоргує, вириває зубами ті автівки з черги польської громадської організації «Самооборона Львівщини», за що їм велике спасибі. А безпосередньо механіку оплати і організацію постачань займається благодійний фонд Mary Kay, який опікується птахами Мадяра і багатьма підрозділами ЗСУ тривало з початку широкомасштабного вторгнення. Закінчимо, сподіваюся, цей проект постачання всіх 180 комплектів штурмових човнів до нового року. Маємо ще 4 доби. Якісь машини ще вириваються, прориваються скрізь митницю. А сьогодні маємо, не пам'ятаю, яка вона по рахунку фура, 15 човнів в загальній сумі 133 зі 180. Все це завдяки вашій небайдужості, вашим зусиллям. Дякую, ваші донати працюють на допомогу ЗСУ.